Бої за Донецький аеропорт у 2014-2015 роках стали символом незламності та бойового духу українського війська. А захисники терміналів отримали прізвисько «кіборги». У Дніпрі пам'ять бійців, які захищали литовище, вшанували флешмобом. За 20 автівок створили фігуру, що нагадували диспетчерську вежу Донецького аеропорту. Дніпрянин Сергій дізнався про захід у соцмережах. Каже, вирішив долучитися, не вагаючись. Правильна ідея – це взагалі патріотичне образування треба внедряти в школи, в інститути, в університети, проводити такі патріотичні мероприятия круглогодично. Військовослужбовиця Олена Капіно за 242 дні, що тривала оборона Донецького аеропорту, втратила багатьох знайомих та друзів. Каже, війна на Сході триває й досі. Але там, де не лунають постріли, люди почали забувати, кому вони зобов'язані своїм мирним життям. Хочу звернутися до людей, громадянським іменно людям, щоб вони не забували про ребят, які погибли, які отримали ранення, які захищали їх життя. Их семьи, чтобы они жили здесь спокойно. Это очень важно, чтобы люди не забывали, люди забыли. Многие думают, что у нас уже нет войны. Люди, у нас є війна. Над ідеєю флешмобу Дніпровський автоклуб міркував майже тиждень. Розповідають, планували вишикувати машини у формі літака з крилами, що розпадається на частини. Однак врешті зупинилися на фігурі, що нагадує диспетчерську вежу Донецького литовища. Ми з автоклубом, з Дніпропетровським, зібрались і вирішили такий символічний флешмоб зробити. Це не порушує карантинних норм і символізує незламність людей, характеру людей, які боронили і боронять на Сході нашу країну. Всередині імпровізованої вежі з машин вишикувався військовий оркестр командування «Схід» разом з учасником українських талант-шоу Іваном Чижевичем. Він виконав композицію «Біля тополі» та «Знак шани». Біля тополі. В кінці флешмобу водії запалили кольорові димові шашки, і їхні автівки по черзі роз'їхалися у різні боки. Це символізувало руйнування вежі Донецького аеропорту. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».